підписали 15 депутатів обласної ради нашої фракції. Воно стосується ситуації, яка виникла в саме ці місяці. В травні 2018 року 70 жителів Бородовського району вийшли на акції протесту. Люди перекрили дорогу на виїзді з райцентру. Причина – масова загибель жив. Як повідомив нам голова громадської організації спілки пасічників України Антон Шостер, бджоли загинули через пестициди, якими агрохолдинг «Кернел» обробляє посіви орендованих земель. Наступний сигнал прийшов уже з Ярмолинецького району. Днями села Кульчиївці Кам'янець-Подільського району, де 6 червня загинуло більше 200 бджолосімей після обробітку поля гірчиці сильно діючим засобом для захисту рослин в період її цвітіння. І подібних випадків, на жаль, дуже багато, вони є в кожному районі. Вже по три рази внаслідок обробітку полів отрутоядохімікатами гинуть робочі бджоли. Скаржаться на погане самопочуття і люди, і, зокрема, діти. Сільськогосподарські господарства, окрім шкідників на полях, труять все навколо. Санітарно-гігієнічні вимоги та безпека людей ігноруються. Хоча в нашій країні цей процес регламентується чинним законодавством і відповідними державними санітарними нормами, і навіть передбачена кримінальна відповідальність. Найбільш небезпечною групою, що викликає загибель всіх бджолосімей, на пасіці є інсектициди, гербіциди і пестициди, які іноді бувають простроченими або норма внесення просто зашкалює. Чинним законодавством заборонено розпорошувати хімікати ближче, ніж за 5 кілометрів від перебування пасів, за 2 кілометри від рибогосподарських водойм та місць масового випасу домашніх тварин і за 1 кілометр від населених пунктів. Заборонено обробляти сади і поля в період цвітіння культур. Заборонено це робити в сонячний день. Замовник хімічного обробітку земель зобов'язаний за 3 доби до їх початку проінформувати населення через засоби масової інформації про місце, терміни проведення обробіток, попередити сільську раду та бджолярів. На жаль, це грубо ігнорується. Грубо порушуються вимоги Закону України про бджільництво та Закону України про пестициди і агрохімікати. Звертаємося до державних, правоохоронних, контролюючих органів Хмельницької області провести ретельне розслідування всіх фактів масової загибелі бджолосімей та надати їм правову оцінку. Окрім того, здійснити невідкладні заходи серед всіх сільськогосподарських підприємств області щодо суворого дотримання вимог законодавства в даній сфері, провести інформаційно роз'яснену роботу серед пасічників області з метою їх реєстрації та всіма територіальними громадами області щодо контролю за діяльністю замовників хімічного обробітку земель на підзвітній території. Депутатський запит просимо спрямувати департаменту АПК Хмельницької облдержадміністрації, головному управлінню Держпродспоживслужби Хмельницької області, управлінню національної поліції Хмельницької області та Державній екологічній інспекції Хмельницької області. Дякую, Тетяно Миколаївич. Шановні колеги, прошу підтримати звернення, колективне звернення депутатів обласної ради, як депутатський запит, з прямуванням його до указаних департаменту АПК, екології, голову Держпродслужби і екологічної інспекції. Прошу голосувати. За 67 рішення.